стомат-поликлиника. Да что ж такое, сколько крови! Поняла, студентка, як зуби рвать? 11-й сезон Чернігівської ліги КВН от-от завершиться. Ми на фіналі. Сьогодні тут грає 5 команд, 4 з яких з України і одна команда з Гомеля. Якою ж буде фінал Чернігівської ліги і хто стане переможцем? Дізнаємося зовсім скоро. Ми починаємо фінал 11-го сезону Чернігівської ліги КВН. Поїхали! У фіналі грали Дігі Бен. Ми команда Лунь, город Ірпінь. Дуракам. Законні пісень, город Нежин. Клеки, Гомель, Білорусь. Люди, які успішно проїжджають границю. Ріша Рицький, це маленька таємниця. Місто Рівне, сама енергічна, сама драйвова і сама чисельна команда. Я на сцені один, але таке враження, що мільйон людей стоїть просто. От так нормально? Агонь. Команди оцінювали досвідчені КВНщики, які в минулому теж грали в Чернігівській лізі. Сьогодні в составі журі в Чернігівській лізі грав в составі команд 8 в квадраті, Ефетло Вікюдель, Тобі Альдерверель. Я купив мотоцикл «Вампір», ужасно медленний убійця з крайне неефективним оружием, ВКВ і ветеран космічних войск. Яка вона Чернігівська ліга КВН? Душевна. Легендарна. Вот, ну, легендарна це, звісно, але от якщо так по-чесному, то душевна. Тут ти реально кайфуєш. Кайф. Душа. Ой. Душевний кайф. Давай да, слово читаємо. Давайте два слова, одного недостатньо. Класно, це сама любима ліга. І лучша, між прочим, з яких ми грали, то це сама класна ліга. Саме. Дорога сама дешева. Лучша сторона Чернігівської ліги в тому, що всі, хто ходять на ігри, вони завжди ходять. І можна продовжувати свою історію з ігри в ігру, і всі розуміють, о чому ти говориш. От як сім'я. Чернігів, one love просто. Двома словами, вона забавна і дуже потішна. Шикарна. Шикарна ліга. Ліга для... Чесно, ліга для душі. Ми завжди приїжджаємо сюди за, вот, за порцією хорошого настроєння. Хорошої енергії, хорошого настроєння. Здесь завжди приємно виступати. Ти в останньому конкурсі робив таку невелику пародію на Фредді Меркюрі. Як чернігівський зал підтримав? Підтримав. Я сказав «Хейо», а вони сказали «Хейо». Добився бігати за коровом, а собака не допомагає. Вихід є. Гавтоковтор. КВН – це гра моєї душі, мало серця. 12-му сезону Ліги Чернігівської КВН буде? Да, мабуть. Але ми не підемо. Спроси, чому. Чому? Мене мамка не відпускає. Сказала, гуляй в свій КВН, тільки так, щоб я тебе з окна бачила. От і гуляю. 8 років сюди їздите. Що змінилося за ці 8 років? Макдональдс несли. Друзі, многі вважають, що найскучніша і однообразна робота у них. Но є така професія – підніматель пінгвінів. І от це найскучніша і однообразна робота. Смотрим. Вас образ? У мене? Це не образ. Я просто віддихав в железному порту, і щоб ви розуміли, загар там держиться найкраще, тому приїжджайте. Тут є шанс розслабитися, особливо, коли Саша заходить в дьюті-фрі, життя приобретає нові краски. А перше, що ми вам покажемо? В смысле покажемо? Нічого не будемо показувати. Спочатку коктейль. Дівчонки, мені потрібно в дамську кімнату. Пішли зі мною. Іди сама. Тебе волосы подержать? Держи. Это должен сделать. Спасибо. Чернігівська ліга